Виставка «Світлин Євро-2012» у фотографіях агентства «Люфа» експонується у Івано-Франківську. Це майже півсотні світлин, які зафіксували найбільш хвилюючі моменти матчів, радісні і схвильовані обличчя фанатів головної футбольної події 2012 року. Автори експозиції – львівські фотокореспонденти Віктор Гурняк, Петро Задорожний, Віталій Грабар, Маркіян Лисейко та Мар'ян Стрільців. Дехто фіксував емоції фанатів, гру зірок світового футболу, а дехто – прибуття команд на Єврочемпіонат. Бути поза Євро ми ніяк не могли. Для нас це величезний досвід взяти участь в такого масштабу події. Чому саме Євро? Тому що це емоції, тому що ми, як фотографи, хочемо передати ті емоції людям, показати, набрати собі досвіду, мати можливість працювати на такого масштабу події. Петро Задорожний фотожурналістикою захоплюється вже понад 5 років. Під час Євро-2012 фіксував футбольних фанатів. Зокрема, вболівальників з Данії, Німеччини, Росії, Голландії та України. Фотограф каже, коли фіксуєш радість чи розпач на обличчях фанів, нерідко сам переймаєшся їхніми емоціями. Вони дуже привітні, веселі, вони колоритні. Вони завжди щось роблять, або співають, або б'ють барабани, вони п'ють багато пива, шумлять, і які фотографати, вони ж роблять це на камеру, що хочеш. Тобто фанів знімати насправді дуже просто. Треба тільки дочекатися якогось гарного моменту, почекати, пошукати. Відомий івано-франківський фотограф Андрій Шустикевич вважає, футбольні фоторепортажі 4 львівських кореспондентів досить несподівані і сміливі. Вони не побоялися себе зарекомендувати на такій масштабній події. Тут показано все з дуже гарної точки зору. Позитивна радість. Тобто футбол – це гра позитивна, хороша, і тут дуже гарно показано людей, вболівальників, навіть футболістів трохи сфотографовано. Але в загальному позитивні враження. Фотовиставка «Євро-2012» у фотографіях агентства «Люфа» вже відбулася у Львові. Фотомитці мають намір презентувати свої творчі роботи в усіх містах Західної України. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.